Планета кіно. Це щось. Капець. Що, скільки там? Ну що там? 5 мільйонів! 5 мільйонів! Нарешті буде гідне життя з 5 мільйонами! 5 мільйонів! Вітаємо в розіграші лотереї ТОПу четвер. Починаємо вечірній розіграш. Я хочу звалити з цієї конури. То чи є у нас сьогодні переможець? Лайно! 13! Повірити не можу, я ж цю ніч не спала. І так, у нас вже є переможець. Ми виграли 60 мільйонів. Це ж не наш білет. Все добре? Ти 10 хвилин як мультимільйонерка вже несеться. Ділимо на 3. Зачекайте, це ж мій білет. На 3, кажу. Що? Ці гроші принесли нам самі негоди. Ми багаті. А багаті завжди виходять сухими з води. Чекай, там є якийсь дедлайн. Сьогодні. Жаде! Туди! Скільки дати, щоб ти визнав, що ти шльондра? Відчиніть! Скажи, скільки, і підемо трахатися! Так, я прошу тебе, заспокойся! Великі гроші! Вони сказали, що вб'ють мене, але спочатку зроблять з мене повію. Але я не зрозумів, як саме. Скоро у кінотеатрах.